Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 95 260 осіб ліквідовано. Танків – 2966, бойових броньованих машин – 5930, артилерійських систем – 1931 одиниця, РСЗВ – 404. Засобів ППО 211, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264, автомобільної техніки та автоцистерн 4549, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1617, крилатих ракет 592 одиниці, спеціальної техніки 170 одиниць. Дані уточнюються.